Перевиконання плану. За цей рік на Прикарпатті було відремонтовано 120 кілометрів доріг державного значення. Зокрема, дві найбільші ділянки протяжністю більше 30 кілометрів на трасах Н-10 та Р-24, які з'єднують одразу декілька областей. У службі автомобільних доріг області кажуть, з такими темпами семирічну програму з відновлення автошляхів вдасться завершити на рік швидше. Рекордна кількість коштів, вона у 3 рази більше, ніж в 2019 році. І в 5 разів більше, ніж у 2018-му, і складає 2 мільярди 100 мільйонів гривень. Якщо в 2015 році у нас добрих доріг було 10%, а 90 треба було відбудовувати, бо вони вже були зруйновані, то на сьогоднішній день ми маємо з точністю до навпаки. У нас 90% доріг відповідають стандартам. І нам залишається на наступний рік буквально 100-150 кілометрів привести до належного порядку. Для цього дорожникам необхідно близько 3 мільярдів гривень на наступний рік. Однак це стосується виключно доріг державного значення, протяжність яких утричі менша, ніж решти автошляхів області. Окрім того, за 5 років автомобільний трафік суттєво виріс. Тому наступним кроком стане добудова нових транспортних артерій та реконструкція наявних. Це насамперед об'їзна Болехова, наприклад. Дорога державного значення, там 7 кілометрів, які закинули. За той час дуже багато змінилося нормативів, і там є чисто плані проєктування зараз проблеми, над якими працюємо. Це інші об'їзні, які нам треба приводити до порядку і розвантажити міста, такі як Рогатин. Обов'язково треба центр. Об'їзну Івано-Франківська на трасі Н-10 планують перепроектувати. Будуть збільшувати кількість смуг. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.